У Хустці у пологовому будинку померла породілля. Факт, який шокував не тільки місцевих. Тож, 28 червня об 11:20 у приймальне відділення пологового поступила 30-річна вагітна жінка із Копашнова на термінові пологи. До слова, вони були у неї вже четверті по рахунку. Двох дітей молода мати вже мала, одну дитину свого часу втратила. Попередньо у неї було двоє пологів передчасних, а це доношена вагітність, термінові пологи. І через 5 годин, в 16:05, вона народила живу дівчинку вагою 3300. Щодо новонародженої дитини, то під час пологів вона не постраждала. Однак народилася дівчинка в асфіксії. Лікарі її реанімували і наразі життю дитини нічого не загрожує. Вона досі у пологовому, адже потребує медичного нагляду. Так, зараз дитина середньої важкості, тобто вона народилася нездоровою, народилася в асфіксії, проводилася повна реанімація дитинці, тобто роздихувалася, інтубація. Зараз все потрібне лікування дитина отримує, капельниці, трансфузії. Почала кормитися через бутилочку, сумішу. Крихітка наразі у кювезі під пильним наглядом лікарів. Проводиться повний комплекс обстежень. І, можливо, навіть точніше, для дообстеження дитинка з понеділка буде переводитися в обласну дитячу клінічну лікарню для повного обстеження, УЗІ і так далі. Ну, всі потрібні обстеження, які потрібні для дитини. Власне, саме жахіття трапилося вже після пологів. Буквально за годину жінці стало зле і вона втратила свідомість. Так породілля потрапила до реанімації. Коли мене повідомили і викликали до лікарні, то жінка вже знаходилася у реанімаційному відділенні у важкому стані. Тобто відмічалася блідність шкірних покровів, слабий пульс, показники артеріального тиска низькі, що говорило про крововтрату, важку крововтрату. Зі слів чергового лікаря, зовнішньої кровотечі у молодої матері не спостерігалося ні під час пологів, ні після. Проводили й УЗД, аби виявити внутрішню кровотечу. Однак і її медики не побачили. Щоб зрештою вивести жінку із шокового стану, прийняли рішення провести операцію. Під час операції було встановлено, що у жінки виявлено неповний розрив стінки матки в ділянці судинного пучка, що привело до масивної крововтрати, привело до шокового стану і до важкості даного стану. Проведено видалення органа, зупинка кровотечі, але, на жаль, усі дії не дали явного результату. Жінка втратила багато крові до хірургічного втручання і врятувати її навіть після того, як кровотечу зупинили, лікарям не вдалося. Кажуть, вони вже були безсилі. Було влито достатня кількість крові, достатня кількість плазми, кровозамінників, розчинів, які піднімають тиск, які дають життя. Але це не допомогло. Медики стверджують, робили все по протоколу. Аби зупинити кровотечу, скористалися і сучасним препаратом. Все виявилося марним. Жінка померла. Зупинка серця відбулася вже у реанімаційному відділенні. Наразі розпочато службове розслідування. З цього приводу сьогодні була зібрана оперативна нарада термінова, де приймалися різного роду адміністративні рішення. Значить, буде створений наказ, створена комісія внаслідок оперативної наради, яка буде розстежувати по кожному кроку, як то все відбувалося. До слова, для об'єктивності залучать до розстеження і незалежних експертів. Тільки після роботи комісії можна буде робити якісь висновки. Щодо лікаря, який приймав у породіллі пологи, його від роботи відсторонено, як і інших медиків, які чергували у день смерті породілля. Крім того, поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». Процесуальне керівництво здійснює Хустська місцева прокуратура. Наразі ж триває слідство. Призначено ряд необхідних експертиз.